hranice je postavila malitvu, nastala se da se kao je zranišnja malitva, tak stala se što je ostalo pierši, uzvrati na prvi malitvi, izdavu kavu i spuskaje se od Konstantina i govoru serioznom tvarom, slukaj, nima, ukrali, pusta, не ведаю хто. Отец Константин здивлений, кого украли, что украли? Говорю, мои отпускают. Отец Константин респектовался, конечно. И так, и Сергей, и Илья. Возлюбленные, можно жарко распочать эту проповедь. Но Казань как раз то самое, что и женщины досвечили. Миновито проходит до могилы, украли, нема, забрали тело Иисуса. Пустая могила. И для них это трагедия. Ничего дивного, потому что николи в истории, да, как по моменту, не было такого факта, как то есть у вас вопрос. Принамсти у летописа это не зарегистрировали. И для них это была потеря надзвичайная. Я думаю, что каждый из нас, когда увидел бы, как пустая мертвый, альбо засомневался, что это была смерть, але когда видел бы, что лежит третий день, думаю, сумним тут уже был бы недоречный, але вельми бы здивився, напевно би спалохався і, може, би сам втратив життя. А тут відбувається таємниче питання. Що сталося? Нема. І цікаво, що думала Марія. Я думаю, що тисячі думок. І одні з таких думок могли бути такого характеру. Хто це вчили? Камінь, а майже то полтори тони. Це нелегко зробити. Хто це вчинив? Напевно, це була ціла група. Добре, але жовніри стоять. Як жовніри могли це допустити? Жовніри вартували. А жовніри, я не вірю, що коли хтось із подібних варти збігає, їм покарання смерті. Жовніри у той час у Римській імперії у війську служили 25 років. Це був контракт на 25 років. Вони були майстри своєго діла. І вірили, що коли з подварти хтось утікає, їм одразу погрожає смерть. Дивно, як це зробили? І далі так само Марія Магдалена Махачина думала, куди поклали, куди забрали. Може, у її серці забиралася думка, може Христос не помер, але був певну летаргу, стратив питомність, у зимній могилі ночі обшуняв, вибрався, але знову. Камінь полтори тони. Як він відкинув цей камінь з пробитими руками, з пробитими ногами, з пробитим боком? На голові була цитринова корона, вічаваний, три години висів на крыжі. Нереально. І питання було б напевно дуже шмат. І Євангелі розкривають далі тих подій. Не тільки Євангелі Яна, Євангелі Луки, Матвія, Божий Євангелі від Луки. Показує, що менавіта сустракає Марія Анілова. І розмовляє з ангелом. І плачучи, думає, що це садовник. Нічого дивного, було споткання з ангелом так само, не було щоденного споткання. І Марія, плачучи, не піднімає очей і говорить: «Пані, коли ти забрав його тіло, покажи, де поклав». І розважав у серці, що це садовник. І тільки тоді, коли сам Христос говорить: «Марія», поднимають очі, бачать Христа і не можуть повірити. Услюблені, так само сьогодні бачимо ще дві особи, які зв'язані з близькими цими подіями. Це особа узлюблена Ісусом Христом, Ян Апостол, менавіта Євангелія з Яковлена успаміну ми ще не читали. І так само апостол Петр, якому довіряє керівництво костьолу святий Ісус Христос. І цікаво, що на протягу цих днів ми амаж нічого не відаємо, що чинив я. Ми не відаємо, як виглядало його внутрішнє переживання, а в чим розважав, чим займався. Занадто історія не підказує. Зато добре відаємо, що чинив Петр. Петр сказав до своїх апостолів, учнів: «Пойдемо ловити рибу, бо надії наші з ними». Ми три роки ходили з Ісусом Христом, сподівалися, і надії наші зникли. Христос помер. Вертаємося до старих обов'язків. Мама стратили три роки. І Петр йде ловити рибу. І ми будемо ще читати той фрагмент Євангелія, коли Петр з апостолами працює всю ніч,
і нічого не може сприймати. Стомлені, вертаються, незадоволені, на березі стоїть Ісус. І менавіто Ісус говорить, закиньте сітку з лівого боку. А завжди закидувалося справа, бо з лівого стояли снасті і перешкоджали закидувати. Тобто зробіть те, що супроти вашої логіки. Закинули сітку і не могли витягнути по причині великої кількості риб. І от Петр підбігає до Ісуса і говорить, отійди від мене, бо я не віруючий. Але Христос його не відкидає. І цікаво, що ці два апостоли, один з улюблених учнів, Петр, якому Христос дає уладу, перша папа римська, з'являються у своїх словах і у своїх жаданнях вельми щирі. Менавіта апостол Іоанн зазначає, що прибігши до могили, не увійшов, потім увійшов у могилу і повірив, і робить, описує з докладністю певні дії, і зазначає, що не говорить, що це я, тільки той учень, який був узлюблений Єсуса, найбільше узлюблений раз Єсуса, це був він. І менавіта говорить конкретні нюанси і запам'яту, де була хуста, де була вопратка, інше полотно, віддільна хуста лежала, пам'ятає деталі, вельми виразна, молода пам'ять. І цікаво, що у їхньому серці відбувається питання, а що таке воскреснуть? Бо сьогодні читаємо такий сказ, бо вони ще не відали писання, що треба було йому воскреснути з мертвих. Вельми дивний сказ, тому що Христос мінімум як три рази узгадував про свою смерть, бо це занотовано у Євангелії, а можливо говорили ще й більше. І чомусь вони не відали писання, що треба було йому воскреснути. І, можливо, тут іде думка не об тим, що не ведали, тільки як це практично має виглядати, що значить воскреснуть, як це значить померши, як це значить труп, який три дні лежить, раптом оживає. Це просто не знає. У голові це не вмішається. І все ж таки, коли зустрікають Ісуса Христа, визнають глибоку віру, а тим більше, коли отримують дар Духа Святого, ідуть і обіщають цю правду іншим. Розлюблення для нас – це, по-перше, історичний факт, який був занотований не тільки біблійними персонажами, але так само занотований і в певних історичних літописах, які були не християнськими. Але цей факт для нас з'являється правдою, яка несе збавлення, таємниче збавлення у сьогоднішній день. Менавіто ми сьогодні віруючи в Ісуса Христа, так само маємося дар життя. І це менавіто для нас велика радість, радість надії, що після смерті тілесної є з мертвих повстання. Бо Христос праз гэта прийшов перший. І сказав, що кожен, хто йому довіряє, хто живе побуде його слов, так само отримає гэты дар. Узлюблення для нас це велика радість, для нас це велика надія, що тяжари гэтага життя не мають сенс. І ось тут одно правило. У гэтым штодзённым жыцці, якое часам бывае складаным, шэрым, можа цяжкім, часам вельмі смутным, магчымым, не можна жыць супраць Божага загаду. Бо інакш гэты дар жыцця вечнага будзе нам недаступны. Мы сёння прымаем гэтыя словы Ісуса Христа, прымаем гэтыя словы Евангеліста і цешымся, што кожны з нас, хто верыць у Христа, маю собі гэты дар, дар життя вечнага. І нехай гэта таємніца будзе асаблівым чынам для нас вялікай радасцю у гэтых днях.